Привіт! Сьогодні в мене Honda CR-V, 98 рік випуску. Пробіг автомобіля складає 466 тисяч кілометрів пробігу. Проблемка в автомобіля стук у двигуні і стук десь глибоко. Похоже, десь знизу. Автомобіль вже стоїть, трохи гарячий він. Ну, зараз спробуємо запустити. Можливо, він буде, щоб ви його почули. І цей стук припиняється відразу, як тільки тухне лампочка на тиск масла. Тож мені потрібно дістатися до колінвала. Щоб це зробити, необхідно дістати двигун. Головку скидати не буду, буду мінімально старатися його розібрати. Головне дістати... зараз я замірюю тиск масла, щоб знати, який у нас тиск масла. А потім розбираємо. Під'єднав манометра, подивимося, який тиск масла. Да. От знову цей стук. Максима, дай десь 2000-2,5. Хорош! Зараз двигун теплий, приблизно градусів 70-60. Я рахую, тиск масла добрий. Навіть трошки більше. 1,5 до 2 атмосфер. 1,5 атмосфери. Глуши! Ну що, знімаю двигун. Буду намагатися максимально мінімально від нього знімати, тому що мені необхідно дістатися до колінвала в першу чергу. Ну а далі будемо бачити. Антифриз зливаємо. Ну, тут є в радіаторі зверна пробка. Ну, якщо будуть якісь цікаві моменти, буду показувати. Зараз від'єдную патрубки, проводку і планую діставати двигун внизу. Пускати традиційно, вже так в мене вийшло, що пускати будемо його вниз. І так, звільнив двигун я від проводки і від патрубків. З цієї сторони в мене, мабуть, все, залишилась тільки ось маса. Проводка, виходить, у нас йде вся ззаді, від'єднав, закріпив на автомобілі. Так, зараз я, мабуть, зніму трамплер, щоб не заважав. І, мабуть, по цьому буде з цієї сторони у нас буде все. Потім пізніше ще відкрутити подушку. Так, з цієї сторони тут у нас все. Дуже важко знімаються розйоми. Дуже важко. З цієї сторони гур залишається на автомобілі. І кондиціонер у нас пустий, трубки від'єднаю. Також десь тут я їх прикручу. Кондьора, можливо, і повністю зніму кондьора. І, мабуть, тут зверху буде все. Перейдемо потім донизу. Витягувати полося. Давайте порахуємо подушки на цьому двигуну. Одна. Там зверху ще одна. 2. 3. 4. І вон 5. 5 подушок. Навіщо їх скільки? Ця парувата. Ця також парувата. 5 подушок. Значить, щоб зняти мені... О, тут, мабуть, силінблок кінчився, ні? Почти. Щоб зняти мені полуось, що мені потрібно зробити? Ну, як дивлюся, тут можна стойку витягнути, чи воно мені ніфіга не дасть, нічого воно мені не дасть, да? Значить, відкручуємо шару
Відкручуємо тут. Звісно, відкручуємо тут. І якщо речах піде вниз так, що нам звільниться тут місце, тоді ми зможемо так вивести полуось. Якщо ж ні, тоді буду вам показати далі, що я робив. А тут воно як іде. З підвісним разом чи ні? Ніхто не знає. От що в мене вийшло. Отак полуось. Достатньо її ніяк. Зараз буду відкручувати ось тут болт, збивати цього доміка із стойки. І таким чином я зможу дістати полуось. По-другому ніяк. Так, дістав кронштейна, одного з них. Так, двигун уже в мене трошки качається. Мені залишилось мені все та ж маса, ще не відкрутив. Ця передня подушка і оцих дві подушки. Все. І двигун опускаємо вниз. Ура! Ура, ура, ура! Вынимаю поток через жопу. Ну, жопу, це ти купив. Давай. Я зараз, щоб нічого не забув. Давай, Віра. Чотенько. Що? Давай, піднімай. Я вже в моторці, не тільки я і двигун. Ну що, друзі, ставимо ставки. Що в нас там стукає? Я кажу, що корінь. Зараз знімаємо поддончик. ГБЦ планую не знімати, тільки поддон, якщо туди стаємо колінвал. І дивимося, що з ним робити. Все в болоті. До речі, хто знає хорошу хімію для того, щоб мити мотори? Напишіть, будь ласка, в коментарях назву хімії, тому що нас уже рік шукають хімію, не можуть знайти хімію для того, щоб вона гарно відбивала мотори. Буду вам дуже вдячний. Я знову, бачите, отвертками відриваю поддона. Герметика капець. Герметика і дві прокладки. Стружки нема в поддоні. Це вже добре. Це вже добре. Ось бачите, хтось поклав на герметик, бумажну прокладку і герметика. Це лишнє, не потрібно так робити. Він міг попасти туди і наробити шкоди. Так. Ну так нормально. Так нема. Що, вскриваємо вала. Так, ребята, є продольний люфт. Він чималий, але власник вроді б то запускав при вижатому щепленні. Цього звук залишався. Зараз я замірюю люфт. Так, зараз у мене майже 0, мінус сотка.
Так, двигаємо. 2 десятки. 2 десятки. Ход вала. Це дуже багато. Гляньте. Подивимося шатуни. Хоча, чесно кажучи, я більш думаю, що це корінь. Зараз перевірю шатуни цих два. Якщо вони нормальні будуть відносно, тоді одразу починаю лізти до коріння. Їх немає, цих вкладищів. Стерті. Там верхній, мабуть, ще гірші. Да, але це не він стукав. Це стукав не він. Поки ставлю на місце. Зараз перевірю цей і вскриваю корінь. Це вже не хорошо, що вкладиш залишився тут. Ну, цей такий самий. Бачите, який він. Зараз я сюди покладу пластинку, заміряємо зазор, який у нас між вкладишем і коліновим. Так, поклав я пластик гейдж. Не знаю, чи вам видно. Но буде видно, коли я його вже дістану звідти. Є 5 кг. І тепер знімаємо. І будемо знати зазор між вкладишем і колінвалом. Зазор нормальний, в принципі. Так, отаке в нас п'ятнишко. І зараз будемо міряти, скільки у нас вийшло цей зазор. Міліметрів. О, дивіться, як чітко. 5 тисячних зазор. Чудовий зазор. Чудовий. Скриваємо корінь. Ну що? Пробуй. В принципі, нормально. Ставимо назад. Ну тут мідяшка, як бачимо, дотерла до міді. Видно? Вал подертий. Я ще не знаю, які там верхні вкладиші. Зараз тако быстренько гляну вниз, потім скидаю ремінь і знімаю його весь. Цього немає вкладиша взагалі. Погляньте, як витертий. Ось навіть збоку, якщо видно на камеру, дивіться, наплавлено як то. Вал дуже страшний. Я вам покажу його пізніше, коли дістану. Дивіться. А це вже не добре, це вже вкладиш, це тут більше всього стукало. Дивіться. Іди сюди.
Є-моє. Коротше, дивіться, ставлю вкладиша в постіль. Видно? Бачите, який зазор між вкладишем і постіллю. Це вже вкладиш прослаб. Бачите? Дивіться. Процентів 80, що воно стукало ось тут, в цьому місці. Тут таке саме. Трішки краще. Вкладиш подертий дуже сильно. Вал також. Ну стукало, тут третій стукав. Це гарантія. Ну, п'ятий нормальний, в принципі, відносно тих. Та нормально. Це нормально. Метки ГРМ у нас розпредвали ось фіксуються. Меточка колінвала у нас. Де меточка колінвала? А де меточка колінвала? У нас ось, зараз я чимось витру. Меточка колінвала у нас. Ось стрілочка. Десь має бути отвітка. Он на шестерні, не зняв я цю, бачите, шайбу. На шестерні, зараз візьму чимось тоненьким вам покажу. На шестерні ось полоска йде. Ось вона, бачите? Напроти стрілочки. Полосочка. І звертаємо увагу, що двигун крутиться проти часової стрілки. Не по часовій, а проти часової. От так. У нас в передній частині двигуна було підтікання масла. Власник міняв сальники розпредвалів. Видно, що вони нові. От помпа також хороша, він казав, що міняв ремінь. А біг у нас більше всього ось сальник колінвала. Я то трошки вже тут, бачите, ржою замастив, тому що не знімалася шестерня. Біг сальник колінвала, потрібно буде замовити, замінити. Так, і знімаємо масляний насос. Я вже відкрутив. Так, ну добре, що у нас тут немає зносу від сальника. Це вже плюс. Це вже плюс. Сальник дуже м'ягенький. Ось у нас іде прямий канал масла до, канал, звісно, такий чималий, масляного фільтра і датчика, де ми міряли тиск масла. Тиск масла, виходить, автомобіль бачить до фільтра. Трохи погано, краще було б після фільтра, щоб стояв датчик. Тому що до фільтра тиск масла може бути один, фільтр може давати супротив маслу. Особливо, якщо забитий або якийсь неякісний фільтр. А після фільтра може бути тиск масла набагато більший, ніж до фільтра. Правда? Правда. Неправильно. Неправильно. Так. Датчик, сальник. Передній замовляємо, ну і задній відповідно також. Ну що, дістав я колінвал, і він страшний, цей колінвал. Дуже сильні потертості, дуже сильні. Погляньте які.
Ось на першому, подивіться. Я думаю, що їх видно на камеру. Ці сліди. Тут дивіться. Третій. Той, що стукав. Гармошка. Дивіться, що робиться. Так, і самі вкладиші. По порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Верхній трішки кращий, бачите, десь кращий, десь гірший. А ось оцей, що стукав, бачите, він як лежить. Всі лежать на... О! Аварія! Ці лежать нормально, бачите, потрібно доставати. А цей ось просто собі. Тако. Він прослаб. На ньому такі наплавлення є, бачите, збоку. Десь було щось з маслом, протикало або з маслом. І тут також верхньому, бачите, є, не знаю, чи на камеру видно, ось тут збоку є такі наплавлення невеличкі. Ну, вал в будь-якому випадку шліфувати по кругу 0,25 і нові вкладиші. Це у нас шатун. Ви, в принципі, їх бачили. Єдиний четвертий циліндр. Це найбільше затертий. І шайби розбігу мають от такий вигляд. Також потрібно заказувати ремонтні, плюс 0,10. Буде якраз добре. Ну що, в принципі, все розібрав. Вал на шліфовку, пишу список на нові запчасті. Наче все показав. Масляний насос. Я думаю, там у нас все нормально з зазорами, так як такий маємо вал. Тиск масла у нас був, в принципі, нормальний. Хоча, можливо, гляну на масляний насос. Хоча дуже сумніваюсь, що власник буде його міняти. Ну все, пишемо список і чекаємо. Для мене тиждень, для вас 22 секунди. Шутка. Розібрав я все-таки масляний насос. І як бачимо, тут дуже сильні задіри на кришці. Погляньте, ось які задіри. І самі шестерні також всі в задірах. Достану я так разом чи не достану? Ну, якось так, да, тоді вже созванювався. Да, і тут також є задіри. Я напишу, що там скаже власник. Будемо тоді рішати це питання. Приїхав розпродавав з Росточки. До речі, я вам не сказав, вкладиші стояли вже 0,25. Колінвал проточили в 0,5 розмір. Це у нас корінь. Шатун. Передній сальник колінвала. Це задній сальник колінвала. Ну що, єдине, що немає ніде шайбів розбіга. Так мені сказали, я не знаю. Може і немає, тому що, наскільки знаю, то з японцями трошки проблема з запчастинами. Важко знайти. Ці запчасті чекали більше тижня. Значить, будемо щось думати, як вийти з ситуації, тому що продольний ход вала дуже великий. Будемо щось думати. Зараз підготовлюємо блок до встановлення колінвала. Повидуваю зараз всі канали і будемо встановлювати колінвальчик. Не забуваємо, що в блок ставляться вкладиші з прорізю. Там видно щось? Поки шатуні не ставлю, зараз ставлю колінвал і будемо виставляти продольний зазор вала. Продольний ход вала. Осьовий люфт. Осьовий люфт. Так. Як це мені зробити? Ось ми сюди візьмемо.
Так. Так. Опа. Отако раз. Так. Есть такое дело. Це полукольцо, яке стояло у нас зі сторони маховика, я поставлю на цю сторону. А це більш краще поставлю на сторону маховика. Не забуваємо, що з цими прорізями до колінвала. Значить, що можна зробити, коли у вас немає шайбів розбігу, шайбів розбігу колінвала? Беремо банку з-під кока-коли, з-під пива, з-під фанти, ну не важливо, ми таку алюмінієву банку вирізаємо по формі ось такий полумісяць, півмісяць і підкладаємо під тильну частину шайби. Багато хто називає це типу, якби колгоспом, але скажу вам, що з такою доробкою двигуни їздять і нічого страшного немає. З ситуації потрібно якось вийти і це є вихід з ситуації. Я це кільце дістав, зараз поставимо це, щоб легше воно зайшло, а потім буду ставити це і заміряємо розбіг вала. Трошки масла, щоб легше заходило. З цієї, так як у нас нема полуколець з другої сторони у бугелю, а тільки в блоці стоять, то я на це полукольцо ось так загнув, щоб його прижав бугель. І отак заводимо. Потихеньку, щоб воно у нас рівно зайшло. Оп, чотенько зайшло воно у нас. Підводимо вал і ставлю це полукольцо. Чудово. Чудово просто. Так, підклав я і виходить все рівно 0,2 подвала. Це дуже багато, тому зараз буду підкладати ще з другої сторони. Поставив ще одну проставку, поміряємо зазор. Так, у нас 0 плюс сотка. Так, 5 соток. Більше, да? Десятка, ребят. Десятка. Чуть менше. Зазор чудовий. Все, тільки потрібно дивитися, щоб тут ці хвостики не заважали, не торкались до колінвала. Якщо будуть торкатися, то їх необхідно відкусити. Момент затяжки вуглів колінвала 85 ньютон. Попробуємо, чи крутиться. Ого, він не крутиться. Зірвали. Зірвали. Плотненько, я скажу я вам. Зажимають бугеля всі потрошки. Підклав пластик гейдж, щоб перевірити зазор між вкладишем і колінвалом. 38 тисячних мало 0,25 тисячних. Дуже малий зазор. Дуже малий зазор. Ребята, почитав я літературу. Допуск по зазорах в вкладишах має бути від 0,020 до 0,047.
Максимально допускається зазор 0,055. У нас це в допусках. Зразу він трошки крутився важче. Зараз, ось, як бачите, він розкрутився. Трішки, звичайно, мені заважає компресія. Але зараз крутиться нормально. Нормально крутиться, можна збирати далі. Будемо ставити масляний насос. Масляний насос. Так, це нам вже не потрібно. Зараз я його ще відмию. І сюди все не забуваємо змастити гарно солідолом. Не солідолом, я літол завжди називаю солідолом. Літол. Щоб нам при першому пуску він закачав хорошо масло. Довго ми не чекали. Все, готуємо до зборки. Ось сюди обов'язково ставимо нове кільце. Такого не робіть. Буде пускати. І не дай Бог затягне герметик в канал. Хоча не повинно затягнути, так як там де тиск масла і воно випирає сюди, але всяке може бути. Ставте сюди нове колечко. При встановленні шестерні колінвала приводу ремня ГРМ зверніть увагу на те, що метка є з двох сторін. Ось тут і ось тут. Відповідно, якщо ми поставимо на шпонку так, у нас буде метка з одної сторони, на шпонку так, буде метка з другої сторони. Для того, щоб правильно її виставити, поставте перший поршень в верхню мертву точку і прикиньте, щоб у вас ця метка була на ответку. От так. Звертайте на це увагу. Так, підготовив все для встановлення ремня. Тут в мене стоять фіксатори діаметром 5 мм, але сюди вони мають в принципі бути ступінчаті, тобто сюди десь має бути 5,5, а у вал 5. Тоді він не буде отак люфтити. У мене зараз ось так вали ходять. Це потрібно враховувати при встановленні самого ремня, тому що, як бачимо, пів зуба примерно гуляє. Потрібно все виставити чітко, щоб було. Значить, зараз ставимо ремінь і перевіряємо метки свої роботи. Коротше, коли розбирав, власник сказав, що ремінь недавно мінявся. Я в нього й не дивився. А зараз перед тим як ставити, думаю, подивлюсь на стан зубів. А вони подивіться які. Бачите, які надриви йдуть. Піду зараз буду уточняти, ставити його чи не ставити. Тут і ролик, ви чуєте? Ось наш поддон. Рідня прокладка іде резинова. Власник казав, коли її ставиш, її віддавлює з робочої поверхні, з робочого місця, і поддон відразу починає бігти. Він робив сам сюди прокладки, 2 слоя ось отакого кошкартона і герметик. Я ж хочу спробувати посадити сугубо на герметик. Зараз я відчищу стару прокладку. Подивимося, який ми маємо поддон. З цієї сторони у нас по контуру скрізь є таке усилення. Десь міліметрів воно 3, точно 3,5. Тому я думаю, якщо там таке є, можливо встановити сугубо на герметик. Ну, зараз відчищу, подивимось. Чищу клапаном, я вже про нього розказував. Звичайний клапан заточений ось отак. Старий герметик. Чудово чистить. Отак відчистився в мене поддон. Я думаю, реально посадити його на один герметик. Правда? Не потрібно тут прокладки, нічого, він жорсткий, герметик буде тримати. Хтось вже тут очухав болгаркою.
Не буду я класти цю прокладку, просто на герметик. Що ти помниш, що ти собі ділаєш? Що? Приїхав новий ремінь, ГРМ, будемо його міняти, тому що, як ви бачили, старий потрісканий. Новий ремінь у нас, новий ремінь у нас по СКФ-у. Де це номерок? На номерка, ні, є номерок. Номерок ремня. Все, ставимо новий ролик і новий ремінь. Відпускаю ролик. Багато трошки назад. І роблю 2 обороти для перевірки. Що ми маємо? Натяжка. Треба буде трошки натягнути більше, бо слабенько. Меточка є чітко. Тут у нас чітко і тут чітко. Все, тільки єдине, що зараз ще зроблю декілька, 2 обороти, оборот, і допоможу трішки пружинці підтягнути ремня, тому що це він слабий. Має бути більш натягнутий. Зараз я натягну і покажу, який має бути ремінь. Я ще легенько торкаюся, бачите, він підтягнув ремня, тепер вже він, бачите, от такий він має бути. Це буде добре. Тут відповідно він слабший, тому що більша ветка. Це нормально, більш не потрібно. Все. Збираємо далі і стикуємо з коробкою. Заливаю в масло. Остатки. Масло старе заливаємо в двигун. Клієнт не захотів міняти. Це просто прекрасно. Каже, що недавно міняв масло. 2 неділі пройшло, 2 тижні пройшло, чи там 2000, не пам'ятаю. Одним словом, заливаю старе масло. Не знаю, чи його вистачить. Зараз будемо пробувати робити перший пуск. Розібрав за 1 день, збирав 2 дні. Якось так важко вона йшла, що як взагалі. Все. Нормально. Зборку я не знімав. Все як розбирав. Тільки розбирав 1 день, а збирав 2 дні. Не знаю чого. Хотів зажати клему на акумуляторі, а вона вже була зломана чи не знаю. Коротше, не зажимається клема на акумуляторі. Я буду тримати зараз, а ти попробуй запустити. Можна туди самореза закрутити. Ні, саморізами не будемо крутити. Відкруточку ставимо. І доламаємо клем. Да, вже доламав. Давай пробуй запускати. Я газую, якщо що сам. Єбать! У нас стука немає. Чудово. Глуше! А що це? Це гул? Да. А що це з ним не вийшло? Це так треба? Залив антифриз, прогріваємо, провіряємо. Масла може бути мало, але глуше.